Підсумки року, що минає в останньому випуску підсумкової програми «7 днів». В студії працює Вікторія Росу. Вітаю вас сьогодні коротко про події року 2019-го. Вибори президентські та парламентські, будівництво доріг та зміни, економіка, культура та освіта. Тож далі про основні події року 2019 коротко від журналістів М-студіо. Початок січня. В Стамбулі відбулася церемонія передачі Томосу митрополиту Київському всієї України Епіфанію Томосі патріаршою та синодальною грамотою про надання автокефалії православній церкві та визнання її рівною серед інших 14 помісних православних церков. Цей документ видається один раз і є основою існування церкви. На початку січня оприлюднюють статистику. У 2018 році заробітчани перерахували в Україну понад 10 мільярдів доларів. За даними Національного банку України, протягом трьох кварталів 2018-го обсяг грошових переказів українських трудових мігрантів склав більше 8 мільярдів доларів, що на 22,5% більше, ніж за аналогічний період 2017-го. До кінця 2019 року експерти говорять вже про 11,5 мільярдів доларів переказів від заробітчан на батьківщину. Рясні снігопади паралізували життя області всередині січня, радіють хіба що діти та нарікають дорослі. Над розчисткою обласних та державних доріг в області працюють, проблем із технікою немає, запевнили в службі автодоріг Закарпаття. Найінтенсивніше доводиться працювати в гірських районах та на перевалах, проте в облавтодорі кажуть, по всій області ускладнень з руху транспорту не спостерігається. Мова про ті ділянки автошляхів, які підпорядковані безпосередньо службі автодоріг, тим часом місцеве самоврядування бореться зі снігом як може. Початок року новий порядок розмитнення автомобілів у дії набрала чинності відповідна постанова Кабінету міністрів. Вона доповнює зміни до Податкового та Митного кодексів, ухвалених Верховною Радою ще 25 листопада 2018 року. Закарпатці масово розмитнюють авто на євро-номерах, на митницях та брокерських конторах. Справжній ажіотаж. Початок січня тримає всіх в напрузі. Мова про лижників-екстремалів, які губились в горах. З приходом зими небезпека тут тільки зростає в рази. Це і лавини, і хуртовини, і тумани. І вже з початку року рятувальники неодноразово вирушали в гори в пошуках заблукалих туристів. На початок січня стає відомо, що один лижник загинув, ще одного шукали 5 днів та врешті знайшли живим. Та історія завершилась хеппі-ендом, однак тема екстремалів рятувальникам відпочивати не давала ні хвилини. І в січні вже 9 років поспіль за підтримки народного депутата України Василя Петьовки в Тячівському та Рахівському районі проводять традиційний фестиваль колядок «Віфлеємська зіронька» за участі вихованців дошкільних навчальних закладів та учнів початкових класів загальноосвітніх шкіл. Запровадили його 9 років тому у двох районах області – Тячівському та Рахівському – з метою популяризації різдвяних традицій, залишених нам у спадок. В середині січня 2019-го у Москві пройшло судове засідання над полоненими українськими моряками, військовослужбовців, яких росіяни захопили поблизу Керченської протоки, відмовились давати свідчення в суді країни-агресора. Всі 24 захоплені моряки назвали себе військовополоненими. Результат проведення тендеру по будівництву водопостачання та каналізації в Мукачеві в господарському суді оскаржує прокуратура Закарпаття. Це чи не перший подібний прецедент. Правоохоронці просять визнати недійсними результати відкритих торгів і, власне, укладений договір на 11,5 мільйонів гривень. Управління міського господарства виконкому Мукачевської міської ради за результатами відкритих торгів 11 жовтня підписало договір на будівництво систем водопостачання та каналізації з компанією, власницею якої є донька директора комунального підприємства Мукачів водоканал, якому фірма належала раніше. Крім того, до кінця року у місті так і не завершить будівництво ЦНАПу, Палацу культури, реконструкцію скверів. Натомість аналітики вказують на зайво використаних більше як 7 мільйонів гривень. Про грандіозні проекти, які так і не довели до логічного завершення, очевидно, будемо говорити і наступного року. Початок лютого на Закарпатті починає вирувати епідемія кору. За словами медиків, кількість хворих з початку поточного року можна прирівняти до всієї кількості хворих за 2017-й. І це тільки початок. Про необхідність вакцини говорилося більше, ніж достатньо. В області оголошують карантин. В лютому 2019-го Рада закріпила в Конституції курс на ЄС та НАТО. За прийняття законопроекту в цілому на засіданні 7 лютого проголосували 334 народні депутати. Ухвалення цього рішення зустріли справжніми оплесками. Цитую, це незворотність нашого європейського вибору, це початок справжньої євроінтеграції. Україна буде в ЄС і НАТО. Цей день 7 лютого у владі назвали історичним днем.
Центральна виборча комісія зареєструвала рекордну для України кількість кандидатів в президенти – 44 людини – і завершила реєстрацію. Про це стало відомо на засіданні ЦВК. Загалом документи до Центральної виборчої комісії подали 94 людини, які бажали стати президентом України. Серед кандидатів 40 були чоловіки, а четверо – жінками. Більше як півтора роки тривала судова тяганина довкола земель Мукачівського аеропорту. В червні 2017-го Мукачівська місцева прокуратура подала позов до Мукачівської міської ради та державного реєстратора про визнання протиправними дій та скасування рішення, яким близько 227 гектарів передали Мукачівській міській раді. Вартість цих земель на той момент складала 186 мільйонів гривень. Наразі судові справи тривають. Майже на мільярд гривень закарпатська митниця поповнила державний бюджет. Закарпатські митники під час дії пільгового періоду пониженої ставки акцизного податку на розмитнення авто з 25 листопада 2018-го розмитнили майже 16 тисяч машин, з яких 12 тисяч є в рублях, і стали третіми в Україні за підсумками роботи. На 49 мільйонів 402 тисячі власники авто на євро-номерах сплатили і штрафів за перебування на митній території України з порушеннями митного кодексу. Митники кажуть, значна частина коштів за розмитнення наповнить пенсійний фонд. В середині березня Закарпаття відзначило насправді історичну дату – 80-річчя проголошення незалежності Карпатської України. І хоча ця держава проіснувала недовго, її утворення стало символом національних прагнень українців напередодні глобального світового конфлікту. Основні урочистості пройшли біля пам'ятного хреста, встановленого на честь загиблих карпатських січовиків у меморіальному комплексі «Красне поле», що поблизу Хуста. У березні з'явилась надія, що майже 900 кілометрів, які віддаляють Ужгород та Київ, можна буде подолати за пару годин. Відбувся перший відновлений рейс Київ-Ужгород. Ця символічна подія для мандрівників, бо Закарпаттю є багато що запропонувати: мальовничі краєвиди, чудова мінеральна вода, кришталево чисте повітря. До кінця року аеропорт повноцінно працювати перестане, однак домовленості та переговори тривають. 31 березня перший тур виборів президента України. Вибори президента відбулись, виборчі дільниці відкрились і закрились вчасно. Голосування пройшло на майже 30 тисячах дільницях. Численні українські та закордонні спостерігачі фіксували незначну кількість порушень. На Закарпатті явка традиційно була однією з найнижчих в Україні. Справжня весна на Закарпаття прийшла лише в середині квітня. Про це сповістив цвіт сакури. Традиційно період цвітіння сакури припадає на другу половину квітня. Тривав він приблизно тиждень, що неабияк потішило туристів та місцевих. 21 квітня – другий тур президентських виборів. Перший тур відбувся перед тим за два тижні. Тоді майже 40 кандидатів боролись за президентське крісло. До другого туру увійшли кандидати Порошенко та Зеленський. Приголомшливу перемогу отримав Володимир Зеленський. Закарпаття – насправді ексклюзивний край для розвитку виноробства та виноградарства. Наше вино сьогодні завдяки приватним виноробам, малим та великим підприємцям може конкурувати за своїми смаковими властивостями на європейському рівні. Неабиякий поштовх для розвитку виноробства надав закон, ухвалений рік тому в співавторстві народних депутатів від Закарпаття Василя Петьовки, Валерія Лунченка та Роберта Горвата. Цей закон значно спрощує отримання ліцензій та означає розвиток для виноробів. В травні Мукачівська греко-католицька єпархія відзначає 30-річчя виходу з-під пілля. Священників радянська влада переслідувала, владик піддавали репресіям, діставалося населенню. Але були й ті, хто не боявся бути вірним церкві навіть у підпіллі. Люди пригадують, як збиралися молитися вдома, як потай священники одружували, і в таких умовах нерідко і хрестили дітей. Звичайно, що була вірогідність, що на тих, хто не піддавався залякуванням, могли донести, і таких випадків було чимало. У 2019 році в Україні проходить вже третій рівень реформування медичної галузі. Тож за три останні роки впровадження реформи в дію нам з вами довелось обрати свого сімейного лікаря, підписати з ним декларацію. У лікарнях стало менше черг, адже більшість вже приходить на прийом за попереднім записом. Ну а лікарні другого рівня створюють некомерційні підприємства. Вже з 2020 року зміни чекають і на них. Літо 2019-го стало насиченим подіями. Про відпочинок говорили мало, більше про політику та позачергові вибори. На початку липня на Закарпаття з робочим візитом приїжджає президент Володимир Зеленський. Мета приїзду – представлення нового очільника Закарпатської ОДА Ігоря Бондаренка. А скажіть, будь ласка, є контрабанда у вас? А? Є. А як ви з цим боретесь? А яким чином? Відповідно закон.
Перед президентом щодо боротьби з контрабандою доповідають керівники Львівської, Чернівецької та виконувач обов'язків Волинської митниць. Всіх їх попросили написати заяви на звільнення. Говорили тоді про контрабанду, сперечалися, вимагали працювати на результат. До кінця року на митниці, зокрема, Закарпатській, низка призначень та перепризначень. А Ігоря Бондаренка Зеленський відправляє у відставку 24 грудня. Конституційний суд визнає конституційним указ президента Володимира Зеленського про розпуск Верховної Ради. Влітку відбуваються позачергові парламентські вибори, перемогу на яких отримує партія «Слуга народу». До парламенту проходять партії Порошенка, Тимошенко, Вакарчука та Медведчука. Для багатьох політиків вибори 21 липня стали холодним душем від виборців. ЦВК вчасно оприлюднює результати по закарпатським округам після опрацювання 100% протоколів від Закарпаття за мажоритарною системою. Нардепами стали Валерій Лунченко на виборчому окрузі номер 71 з центром в Хусті. По округу номер 72 з центром в Тячеві переміг Василь Петьовка. В Ужгородському окрузі Роберт Горват. На окрузі номер 73 з центром у Виноградові перемагає Владислав Поляк. У нього 39,72% голосів підтримки. На окрузі номер 70 з центром у Соляві перемагає Михайло Лаба. Ну а от по округу номер 69 центру Мукачеві перемога Віктора Балоги була під питанням, адже йшлося про кілька голосів. Тривали перерахунки. До кінця року стає відомо, що в судовому порядку доводять незаконну видачу бюлетенів на Яршавщині. Однак Віктор Балога мандат нардепа таки отримав. Осінь 2019 року, на щастя, катаклізмів не принесла, втім у політичному житті пристрасті таки вирували. Верховна Рада України призначає новий склад уряду. До нього увійшли голова та 17 міністрів. За кандидатури на посади керівників міністерств проголосували 281 народний депутат. Перед тим прем'єр-міністр Олексій Гончарук представив своїх майбутніх соратників і закликав парламент підтримати цей склад Кабміну. У новому уряді відбулось об'єднання низки відомств, зокрема Міністерства економіки та Міністерства аграрної політики і продовольства, Міністерства економіки та екології, Міністерства ветеранів і тимчасово окупованих територій, Міністерства культури і Міністерства молоді та спорту. При цьому в уряді немає Міністерства інформаційної політики. 3 вересня 373 голосами скасували депутатську недоторканність. Про це говорили чи не на кожному скликанні Верховної Ради. Ідею позбавлення депутатів недоторканності реалізували. «373. Закон прийнято. Покажіть по фракціям, будь ласка. Правда, вніс документ на розгляд парламент минулого скликання, тоді ж проект закону проголосували в першому читанні. Тож, починаючи з 1 січня 2020 року, народні обранці позбавлені недоторканності. Підтримали документ фракції «Слуги народу», «Європейська солідарність», «Батьківщина», «За майбутнє», «Голос», «Позафракційні». За зняття недоторканності не голосувала фракція опозиційної платформи «За життя». І вже за кілька днів Верховна Рада ухвалила законопроект президента про імпічмент. Нардепи можуть усунути президента, цитую, виключно в разі вчинення ним державної зради або іншого злочину. Підставою для ініціювання імпічменту є письмове подання, підписане більшістю народних депутатів. У випадку відставки президента за власним бажанням процедура імпічменту припиняється на будь-якій стадії, а провадження у судах закриваються. Традиційно на початку вересня з розмахом проходить фестиваль «Гуцульська бринзя-2019» – справжня візитівка Закарпаття, як символ закінчення важкої праці вівчарів. Відкриття свята почалось з відкриття барбаниці зі свіжою бринзою, після чого до самого Буркуту пройшла колоритна хода, і вже на вершині гостей чекали привітальний концерт і запрошення до святкового столу від кожного населеного пункту Рахівщини. З настанням осені йде бурхливе обговорення адмінреформи. На Закарпатті залишиться всього 3 або 4 райони. Що буде з іншими? За якою системою жити далі та що від цього зміниться для пересічених жителів? Бурхливі обговорення та експертні думки мали можливість спростувати чутки та домисли. Створення нових районів – це одне з ключових питань на шляху до реформи децентралізації. Втім, як вона втілиться, стане відомо вже у 2020-му. Ну і питання, яке ніяк не могли вирішити протягом останніх 4 років, нарешті ухвалили у 2019-му. Перспективний план формування території громад Закарпатської області, який подав на розгляд Закарпатської обласної ради, голова обласної адміністрації Ігор Бондаренко затвердили на сесії обласної ради у вересні. За проголосувало 37 депутатів, проти 0, утрималось 2, не голосували 17. Тож Закарпаття наприкінці вересня нарешті отримало перспективний план формування громад.
Зовнішній убиральні в закладах освіти – справжній головний біль для Закарпаття. Явище насправді ганебне. Гідність дитини. Таку програму було ухвалено урядом ще в лютому 2019-го, яка передбачала виділення понад 267 мільйонів гривень на зведення внутрішніх туалетів у школах України. 44 мільйони виділили на Закарпатську область, адже саме тут найбільше шкіл з туалетами на вулиці. І справді статистика плачевна. Із 633 закладів середньої освіти краю у 171-му діти ходять у вигрібні ями на вулицю. Найбільш критична ситуація на Мукачівщині, де роботу не виконувала начальник освіти Мукачівської РДА Світлана Кашеля. Після оголошення їй недовіри та визнання роботи незадовільною, висунення підозри в розтраті коштів, в останні місяці року її таки відправили у відставку. Середина жовтня. В Ужгороді 15 хворих на дифтерію. Всі вони студенти медичного факультету УЖНУ. Контактних з ними осіб обстежують. Фахівці наголошують, єдиний вихід – щеплення, вакцин предостатньо. Ну а на медичному факультеті номер 2 УЖНУ, де навчаються іноземні студенти, призупиняють навчання для обстеження так само на стоматологічному та медичному факультеті номер 1. У листопаді Верховна Рада у першому читанні ухвалює закон про відкриття ринку землі. За проект закону голосують 240 нардепів, проти 52, отрималось 57. Документ скасовує з 1 жовтня 2020 заборону на продаж земель сільськогосподарського призначення. Землю можуть купувати українські фізичні та юридичні особи, також територіальні громади та держава. Закон забороняє до 1 січня 2024 продаж землі іноземцям або особам без громадянства. При цьому оренда землі іноземцям не забороняється. Придбати українську землю не можуть фізичні та юридичні особи іноземні держави, які потрапляють під дію закону про санкції. Громадяни, яким належить право постійного користування земельних ділянок, у власність можуть купити її із розстрочкою платежу до 5 років за ціною, яка дорівнює нормативній грошовій оцінці таких земель без проведення земельних торгів. В грудні Закарпаття відвідала міністр освіти Ганна Новосад. Вона зустрілася з освітянами, говорили про проблеми освіти, фінансування, зарплати та освітні реформи. Повідомили, що реформа нової української школи триватиме, що необхідно кардинально вирішувати питання вбиралень, що жодних змін у вивченні державної мови не буде, як і не буде найближчим часом підняття зарплати педагогам. Ну і топ-новина грудня – це нормандська зустріч. Під час саміту Зеленський і Путін вперше поговорили тет-а-тет і за підсумками зустрічі домовились про обмін полоненими, який має відбутись за схемою всіх ідентифікованих на всіх ідентифікованих до 31 грудня цього року, про розведення сил на трьох ділянках на Донбасі, що має пройти до кінця березня 2020 року. Сторони російсько-української війни взяли на себе зобов'язання зробити все можливе, аби забезпечити повне припинення вогню на Донбасі до 31 грудня 2019-го. Планують на Донбасі відкрити нові пункти пропуску на лінії розмежування протягом 30 днів. Ну а депутати Закарпатської обласної ради на останню сесію востаннє зібрались 20 грудня 2019 році. Ухвалили бюджет 2020, підвели підсумки року, затвердили звіти та намітили плани на наступний рік. Серед пріоритетів – адміністративна реформа, питання роботи аеропорту, соціальні, освітні та медичні програми. На засіданні затвердили звіт голови обласної ради Михайла Рівіса, депутатські запити та низку соціально-економічних програм. Рік, що минає, запам'ятається на Закарпатті змінами, будівництвом та відновленням доріг, адмінреформами, виборами. Для кожного з нас він був своїм, зі своїми втратами, радощами та досягненнями. Нехай рік наступний стане мирним, добрим та успішним для кожного з нас. Цього щиро бажаю телеканалом «Студіо». Тримайтесь. Все буде добре у 2020-му.